Ранній розвиток онлайн? Чи це можливо? Ми стверджуємо, що так. 14 вересня о 17:00 онлайн-зустріч для педагогів раннього розвитку, де ми будемо ділитися своїм досвідом. Ми розглянемо особливості проведення онлайн-занять для малюків, як зробити так, щоб заняття були результативними для дитини та виховання її особистості. Розглянемо конкретні приклади. Ми розглянемо з вами властивості та функції Zoom, його фішки та як їх використовувати у роботі з дітьми, щоб заняття були цікавими та корисними. Ти педагог раннього розвитку або тільки мрієш їм стати, тому 14 вересня о 17:00 ми чекаємо саме на тебе запису Direct. Ми запрошуємо саме тебе приєднатися до нашого творчого ком'юніті педагогів раннього розвитку. Ми виховуємо особистості.